Військовослужбовці сил безпілотних систем – одні з тих, хто знижує наступальні спроможності ворога в глибокому тилу, знищуючи бази зберігання техніки, командні пункти та склади з боєприпасами. Дякуємо за якісну роботу операторам Deep Strike, Генеральний штаб Збройних сил України. Warriors of the Armed Forces of Ukraine launched the strike drones for attack the targets in deep rear of the so-called Russian Federation.